Так, отака Tesla X 2016 року. Кінець. Dual Motor 90D. Одна з найкращих машин, що у мене була. А було у мене їх 25+, порахую, скажу. Подобається все. Я навіть не знаю, що не подобається. Можливо, те, що не подобається, так це те, що її іноді треба заряджати. Іноді на трасі це незручно. В місті взагалі ніяких питань, тому що вона постійно стоїть на зарядці. Інфраструктура доволі класна для зарядок. Так, погнали. Ззовні, що мені подобається. Вид класний. Колеса величезні, 20 діаметр. Гуми вистачає, тут пневмо. Вона дуже м'яко йде. Якщо треба, можна занизити. Зробити, я подивлюся, 14 см. Гума класна, всередині вона з шумкою. Тобто додаткова історія для того, щоб вона не так шуміла на трасі. Почнемо з заднього ряду. Фішка цієї машини в тому, що двері відкриваються отак. Це не просто гарно. Це, по-перше, зручно, коли дуже пече сонце, коли йде дощ. Як би це не виглядало, але я цією машиною прокористувався і маю 2 дітей і знаю, про що говорю. Салон, якість матеріалів, рівня, я не знаю, на Rolls-Royce я не їздив, але дуже класно. Оце натуральна шкіра з вентиляцією. Я їздив на багатьох Теслах і можу сказати, що це найкращий варіант, коли є вентиляція, тому що це обов'язково натуральна шкіра. І сидіти на них, навіть без вентиляції, набагато краще. На звичайному оздобленні це еко-шкіра, вона виглядає класно, біла, наприклад. Але я їздив на таких машинах, у мене самого була трійка з такою еко-шкірою. Пітніє одне місце. Крім краси, практичності не дуже багато, особливо білого кольору, його треба мити, навіть фарбувати, і пітніє спина доволі сильно. Плюс по якості на дотик це набагато краще. Так, ви бачите салон, стан у машини 74 тисячі, виглядає все доволі гарно. Це варіант на 6 місць. Сидіння, середній ряд нахиляється отак от. Туди можна залізти доволі зручно. За цей варіант 6 місць люди доплачували, коли машина була нова, біля 6,5 тисяч доларів американських. Тут повноцінно сидять 2 дорослих. Ми тестували цю машину в 6 дорослих і 2 дітей. Трохи порушуючи правила з дітьми, але по місту так переміщалося. Для варіанту, коли 2 дітей, оце у мене сидить тут на середніх сидіннях, там ще у них зона для ігор. Це теж дуже зручно. Наприклад, моя дитина отут може спати спокійно на підлозі, тому що рівна підлога. І це реально зручно, без перебільшення. Тут у нас є зарядка, підстаканники. Ці сидіння нахиляються і виходить дуже зручний великий багажник. Оздоблення алькантарою всієї стелі виглядає це дуже гарно і приємно на дотик. Сидіння теж дуже кльово виглядають ззаду, не знаю, все подобається. І такий варіант оздоблення салону мені найбільше зайшов, тому я її купив. Мені подобається. Ці двері мають датчики зсередини, ззовні, вони не відкриваються, якщо щось заважає, блокуються, це дуже зручно. Плюс, якщо машина притулилася доволі близько, вона все одно відкриється на доволі гарний кут, що можна буде залізти. Це навіть зручніше, ніж звичайні двері, тому що відкриваються вони, ви бачили самі, на невелику відстань. Але все-таки слайд двері з точки зору практичності, напевно, краще. І ще один прикол цих дверей, наприклад, передніх. Це рівень дверей, я не знаю, знову-таки Rolls-Royce. По-перше, ти натискаєш, вона відкривається тільки до куди ти, щоб не зіпсувати лакофарбове покриття. Плюс двері дуже гарно фіксуються в будь-якому положенні.
вони не будуть тіліпатися або вітром заважати. Плюс з салону, якщо я зараз натисну педаль гальм, двері автоматично зачиняться. Плюс я їх можу відчинити автоматично через кнопку. Плюс є дотяжка. От, як хто не помітив, от вона сама відкривається, потім вона сама дотягується. Це зручно, класно, я вже звик. Плюс це безрамочне скло, я так думаю, правильно це називати. Це не шумить. Я катався на різних машинах, і цей варіант не шумить. Наприклад, у Мерседесах оці гума ця пересихає і починає в цих місцях шуміти. Я не кажу, що ця машина найкраща по шумоізоляції. По місту, я думаю, вона найкраща. Якщо порівнювати з двигунами внутрішнього згорання, вона по місту найкраща, до 120 км. Після 120 я насправді звик і не їжджу з такою великою швидкістю. Коли дуже сильно треба, я їжджу 135. А так, наприклад, 130-140 я заміряв рівень шуму, такий як BMW X5 16-17 року. Далі вона шумить трохи більше за рахунок великого скління. Ну і таких дверей вона починає шуміти, я так думаю, на тих гумових ущільнювачах. Скло бомбічне. Просто ти дивишся, тут є затемнення цієї частини, влітку воно не пече, перевірено, тут теж затемнення зверху, це дороге скло. Ну і звичайно дороге, якщо ви його розіб'єте. Ці матеріали – це натуральне дерево, це натуральна шкіра, це натуральна шкіра. Це натуральна шкіра з вентиляцією. От стан сидінь на 74 тисячах. Стан карт дверей. Тобто не видно нічого. Отак двері зачиняються. Раз, воно само зачинилося. Так, це варіант у мене з автопілотом першої версії. Тут немає камер і тут теж немає камер. В повній версії третій автопілот має камери з усіх сторін. В тому місці і в цьому місці. Так, щодо автопілоту. Автопілот першої версії мене більш ніж влаштовує, він набагато кращий. Так, пауза. Подивіться просто, як виглядає цей колір при світлі. Я не знаю, я раніше цей колір не любив, але він мені почав подобатися. Прям дуже класно. Я на початку думав, що вона золота, але вона сіро-золота. Так, стосовно автопілоту. Автопілот їде по трасі набагато краще, ніж умовний Mercedes-BMW 16-17 років. На останніх версіях я не їздив, але по трасі вона тримає дистанцію доволі класно, тримає смугу доволі класно, гальмує, і все це відбувається дуже плавно. І я можу сказати, електрична версія з першим автопілотом Тесли їде набагато приємніше по трасі, по місту, ніж новітні 25-26 року машини. Бо за рахунок електротяги це дуже комфортно. Так виглядає сидіння водія, 74 тисячі пробіг, боковина, порог, коврик оригінальний. Тут можна ще почистити, звичайно. Кермо. Подряпин нема. Екран. Так виглядає у нас карта. Перемикачі з Мерседеса. Ці теж перемикачі з Мерседеса. Хто їздив на Мерседесі, дуже швидко звикне. Так, це у нас перехідник з Type 2, якщо я не помиляюся, на останню версію CCS2. Поправте мене, якщо я помилився. Так, ці двері ми теж відкриємо. Подивимося, як там. Ще раз, як це класно виглядає. Тут у нас сидить Платон. Сидіння рухається. Тут воно зачиняється, або зачиняється на дверях, або зачиняється з екрану. Тут направлення повітря.
Так, тут у нас налаштування сидіння, доволі зручно, інтуїтивно, виглядає гарно. Плюс пам'ять на багато різних водіїв. Так, отак можна відкривати двері, багажник. О, якраз відкриємо багажник і подивимося, що там. І відкриємо передній багажник також. Так, ну і що у нас в багажнику? Тут у нас кнопочка, тут у нас все гарно зроблено, а тут у нас друга підлога, якої немає в жодній машині з ДВС. Незважаючи на те, що 6 місць на даний момент доступно, у вас доволі глибокий багажник. Для подорожей сюди влізе величезні 2 валізи і зверху ще 2 сумки. Але якщо все це скласти, ми подорожували нашою сім'єю з 2 дітьми всією Європою 2 місяці з купою всякого барахла, переїжджали, багато місць змінювали. Якщо це 2 сидіння, навіть одне, якщо покласти, у вас влізе просто речей на всю сім'ю на пару місяців. Тут теж дотяжка. Так, ну і тут у нас ручний привід, але цього достатньо. І величезний багажник, передній, вибачте, невелике барахло, але вистачає насправді для повних закупів в магазині. Воно налітає по всьому салону, ти обережно сюди його поклав і клас. Так, ну і це в мене європейська версія, Європорт. Що сюди ще входить? Чим відрізняється американська від європейської на європейському ринку? Так це те, що в цій версії повне оновлення, працюють сертифікати, чого немає на багатьох версіях американських. Машини після аварії, ця ні. Вони не мають navigation data останні. Це останні мапи, остання прошивка, і тут машина каже, що оновлення до 10 березня цього року. Отакий пробіг. Отак, additional information, тут можна подивитися налаштування, плюс з мобільного застосунку можна подивитися повну комплектацію. Так, ще тут швиденько пройдуся. Controls, тут все зрозуміло, Pedals. Я їжджу в стандарт Regenerative Braking. Це допомагає заощаджувати електроенергію. Comfort Steering, Standard Steering and Sport. And Standard Acceleration. Тобто вона прискорюється 5 секунд, там щось таке до сотні, але насправді вона так не заставляє їздити агресивно порівняно з трійкою. У мене була трійка Performance. Вона класна, але, можливо, я вже застарий для неї. Мені більше хочеться комфорту, зручності і так далі. Це дуже зручна машина порівняно з трійкою. І Вайкою, звичайно. Вона тихіша, комфортніша, підвізка. А чого вона комфортніша? Тому що така підвізка, тут повна пневма, можна опустити на 15 см. Я тоді на початку помилився. Я ставлю це для їзди по трасі, вона все-таки там економить пару кіловат. І плюс зручніше в керуванні, менше вкачує дітей. По підвізці я міняв передні стійки вже, це не дешево. Їх в Україні, наприклад, я знаю, відновлюють, доволі якісно дають гарантію. В Євросоюзі 2 пара з заміною обійшлася 1300 євро, щось таке. Тому що стійки незвичайні. Так, це у нас батарея. Батарея на даний момент 90 кВт. Залишок останній раз, коли я міряв, 76 чистих кВт, що вважається гарним показником. Так, автопілот. Тут у нас Summon Beta. Я так з ними не користувався. Можна через телефон виїжджати машиною і заїжджати на паркінг. Тут у нас автостірінг бета, тобто вона сама кермує на автобані, але для цього треба тримати кермо. Якщо відволікаєшся, вона вимикає. Наприклад, на трійці ця система працює по-іншому, стоїть камера зверху і контролює, куди ти дивишся. Якщо ти не дивишся на дорогу, а в телефон, вона тобі видає пеналті 1 раз, потім страйки. Потім, якщо декілька страйків підряд, вона може заблокувати автопілот. У мене таке раз було, причому я їжджу спокійно, я не дивлюся в телефон, дуже рідко.
І вона мене заблокувала на 2 тижні автопілот. Я не міг користуватися 2 тижні, коли у нас планувалася подорож 1000 кілометрів в одну сторону. Я їхав на повному, в ручному режимі. Чекав ці 2 тижні. Тут такого немає, тут треба зупинитися і включити знову. Так, що тут ще? Та не будемо бігати по всім пунктам. Тут можна рухати сидіння, середній ряд. Lights, Automatic, не Automatic. Display, як відображати значення, наприклад, по дистанції, по рейнджу. На даний момент мені вистачає на 320 десь кілометрів в змішаному режимі і по трасі чистих 300 кілометрів. Але все одно я планую свої подорожі так, що ми зупиняємося кожні 200 кілометрів, навіть 180-220. Це такий мій рейндж, тому що діти хочуть то одне, то інше, самі знаєте. Так, оце витрата. Витрата у мене після того, як я останній раз збивав, 235 Вт на кілометр. Самі можете порахувати, скільки ви можете зекономити. Це, я забув нагадати, це машина з безкоштовним суперчарджером. Оці останні 21,5 тисячі я проїхав повністю безкоштовно. Я подивлюся в застосунку, можливо, відсотків 15-20 я заряджався на коштовних зарядках, все інше безкоштовний суперчарджер. Так, navigation, safety, service, це окремо. Ну і тут ми вже були, тут остання версія прошивки, остання версія мапи. І мапа виглядає отак. А чому вона так виглядає? Тому що у нас тут написано, що тут є Premium Connectivity Lifetime. Тобто машина постійно бере саме отаку мапу для відображення. Якщо ви за Premium Connectivity не платите, то у вас мапа, звичайно, нереалістична. Так, і що тут ще є? І Highway Autopilot, тут він постійно працює. Та, напевно, і все. Пишіть питання, коментарі. Машина дуже-дуже зручна. Не знаю я, що сказати. Я дуже задоволений. Це теж рекомендую. Я ніколи не користувався пахучками, поки мені таку не подарували. Приємний запах, не дратую. Кріплення я міняв, у мене було кріплення таке доволі прикольне, я його загубив, користуюсь поки цим. Ну і все. І от, який величезний плюс порівняно, я їздив на трійці, на Вайці, на S. Я переїздив майже на всіх машинах Тесли, ну і на багатьох інших. Я казав на початку, що у мене у власності було більше 25 машин за мої більше ніж 20 років досвіду. І це одна з найкращих. І у мене, може, під сотню було різних машин, за якими я їздив за кермом, то мені є з чим порівняти. Не їздив я на всяких Rolls-Royce, на Lexus LX, наприклад. На Bentley не їздив. Але цей рівень Q7, X5 точно. Плюс мені дуже подобається порівняно з трійкою, що є перемикачі, багато кнопок. Наприклад, автопілот можна включити оцим перемикачем, цим керується кермо. Наприклад, у трійці залишили тільки 2 перемикача, все інше у вас через комп'ютер, і це незручно, коли ти їдеш. Аварійка, незручно. Тут кнопочка, це приємно. Ми все-таки такі любимо тактильні відчуття і все-таки іноді хочеться щось понатискати. Наприклад, на новій Вайці вони взагалі лівий рычажок прибрали. Тут взяли включання, перемикання передня-задня, це незручно. Тут, наприклад, я з заплющеними очима натискаю гальма, витискаю, їду вперед, їду назад, паркуюся. Тут за рахунок того, що незважаючи на те, що перший автопілот, він все одно вміє сам паркуватися. Вона бачить парковочне місце, тут загорається літера П і натискаєш П і їдеш. Окей, якщо не помиляюся, окей, натискаєш. І вона сама паркується, причому повністю. Я користувався іншими автопарковками від Volkswagen, наприклад. Там треба перемикати швидкості або, допомагати їй. Тут вона повністю це робить. Ти просто тримаєш ногу, якщо не помиляюся,
на гальмах. Ну і тут такі зручні, тут підстаканники, все чистенько, гарно. Ну і тут така ніша схована. У мене всяке барахло. Дуже дякую, пишіть коментарі, радий за увагу.